Фанта це бренд. Ничего не понятно. Мне нравится. Прикольно, не дуже сладко. Фриц Ліво. Просто не добавили сахар, і глютену не додали, адже глютен собі сюди. А, ще хочу зазначити, що цей зустріч, це типу, ну таке модне кафе в центрі на Бессарабській площі. Вони такі, знаєте, оформлені, от зараз навіть на світлофі відео, оформлені, типу, як якесь старе київське кафе, так, ну прикольно досить. А це їжа, це просто фудтрак на парковці, але теж в центрі, але так, в такому. Блін, ну якщо це фудтрак на парковці, то його капець як неудобно їсти. Це, типу, ти подійшов до цієї Там є пару кібідочки, столиків. є, Так. але все одно, ти йшов мимо, подійшов до цієї кібідочки, захотів перекусити, обляпався весь руки, отак от просто полактинув в кетчуп.